Такі красиві люди презентували у Івано-Франківську. Широкоформатний фільм розповідає про кохання і долю жінки, яка очікує на зустріч. Зйомки української філософської драми режисера Дмитра Мойсеєва проходили на Арабатській стрілці, Феодосії та Івано-Франківську. За сценарієм, власне, з нашого міста походить головний герой, якого намагається відшукати жінка. Прочитавши сценарій майбутнього фільму, одразу захотів там знятися, зізнається один із акторів Олег Стефан. Каже, не роздумував ані хвилини, попри те, що стрічка є дебютною роботою молодого режисера. Кіноспроба не плаксива і без голівудського забарвлення. Навпаки, має те, за чим багато хто скучив – людяність. Цей сценарій є людяним, що буває зараз дуже рідко. Адже всі ці треші, всі ці там здивування, публіку треба тримати кліпами, треба завжди міняти через 3 секунди кадр. І оцей психоз в результаті стає набридати. Режисер фільму Дмитро Мойсеєв каже, стрічку зняли швидко і на одному подиху. Замість 40 запланованих знімальних днів було лише 25. Проблеми виникли хіба що з фінансуванням. Він довго просив кошти на українське кіно і таки допомогли. Фільм зняли за державні 6 мільйонів гривень. Був 100% профінансований державним агентством з питань кіно. Мій фільм був 6 мільйонів гривень. Тобто в еквіваленті європейському це на той момент щось 600 тисяч євро. Фільм «Такі красиві люди» презентували у конкурсній програмі 43-го міжнародного кінофестивалю «Молодість». Також у рамках різних конкурсів його встигли побачити в Італії, Польщі, Вірменії та США. Івано-Франківськ став одним із перших міст, де фільм вийшов у прокат.